Страшний та голий смокер. Такого у центр міста сьогодні принесли громадські активісти антитютюнового альянсу. Манекен з хворими зубами, зеленою шкірою та пошкодженими внутрішніми органами символізував жертву куріння. Перформанс «За здоровий спосіб життя» провели у Всесвітній день без тютюну. Учасники заходу розповідали черкасцям про страшні факти, які ретельно приховують представники тютюнової індустрії. У такий спосіб вкотре закликаючи містян кинути палити. Остання статистика по Україні, вона стосується і Черкас, бо вибірка робилась по всій Україні, це 25% населення палить. Статистика значно краще порівняно з попередніми роками, коли палило 38% населення. Змінилося все із появою заборони реклами.